Я радий сьогодні в Україні вітати прем'єр-міністра Італії Маріо Драгі, президента Румунії Клауса Йоханнеса, президента Франції Еммануеля Макрона, федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Друзі, ми дуже цінуємо, що ви сьогодні з нами, саме зараз, напередодні дуже важливих рішень, історично важливих для всієї Європи, і я дійсно дуже вдячний, що цей візит почався з відвідування нашого міста Ірпінь. І ви на власні очі, шановні лідери, ви бачили, що робили російські окупанти в нашій державі, що вони робили з людьми. Цей візит чотирьох лідерів у Київ, наші переговори довели ще раз, що наша головна сила і найбільш ефективна зброя – це об'єднання. Об'єднання, від якого залежить все інше. Коли ви вже прибули на вокзалі у Києві, прозвучала сирена повітряної тривоги, як вона звучить. І зараз і в більшості областей нашої країни звучала ця сирена. І це доводить, що Росія не обирає. Не обирає, кому і коли погрожувати. Не обирає, кому в Європі дійсно дарувати безпеку. Російська агресія проти України – це агресія проти всієї Європи, проти всієї об'єднаної Європи, проти кожного з нас, проти наших спільних цінностей. І тільки об'єднаною має бути і наша відповідь. Українці сьогодні на передовій в боротьбі проти російських ударів, але не наодинці. І це підтверджується саме таким форматом нашої сьогоднішньої зустрічі. Ми говорили, вповні розуміючи одне одного, про продовження і посилення оборони України. Я вдячний всім присутнім партнерам за відповідні кроки, які були погоджені сьогодні. Ми говорили про скоординованість наших підходів до економічної підтримки наших громадян, економічної підтримки нашої держави та у післявоєнній відбудові. Проаналізували наші спільні можливості для протидії продовольчої кризи, яку спровокувала Російська Федерація. Маємо зробити все, що можливо, щоб не допустити реалізації російського задуму з голодом і політичним хаосом в країнах Африки, Азії, які залишились без постачання продовольства з України. Також обговорили доволі предметно подальший санкційний тиск на Російську Федерацію. Звичайно, приділили суттєву увагу питанням щодо майбутнього Європи, європейської інтеграції нашої держави. Я поінформував партнерів щодо поточної ситуації на передовій, про героїчну оборону нашого Донбасу, щодо ситуації на Харківщині, на півдні України. Також проінформував і про ракетні удари щоденні. Загальна кількість різних російських ракет, застосованих проти України, проти мирного населення вже цього місяця наблизилась до 3000 взагалі. Абсолютна більшість ракет була направлена на цивільні об'єкти. Враховуючи все це, я окреслив наші першочергові потреби в обороні. Ми цінуємо вже надану підтримку від партнерів, очікуємо нових поставок, передусім важкого озброєння, сучасної реактивної артилерії, систем протиракетної оборони тощо. Кожна партія такого постачання – це врятовані українці. І кожен день затримки або відкладення рішень – можливість російських військових вбивати українців або можливість руйнувати наші міста. Існує пряма залежність. Чим більше потужної зброї ми отримуємо, тим швидше можемо звільняти наших людей, звільняти нашу землю. Український народ абсолютно його більшість чекає на звільнення нашої території, території України. Торкнулися сьогодні теми дипломатичних зусиль, які докладаються різними сторонами для того, щоб відновити мир. Всі бачать, що єдиною перепоною для усіх цих зусиль є неготовність Російської Федерації до реальних дій, до реальних перемовин, спрямованих на відновлення миру. Росія не хоче миру, вона нічого не хоче, окрім війни. Прямо у ці хвилини, коли ми знаходимося тут, у Маріїнському палаці, російські війська продовжують жорстокий наступ на Донбасі, посилюють свої угруповання на Харківщині, укріплюють плацдарми на півдні нашої держави. Держава-агресор повинна усвідомити, що мир не має альтернативи і повинна почати шукати мир. А поки всі ми бачимо і чули сьогодні, коли зазвучала сирена повітряної тривоги, що Росія шукає тільки нових способів, щоб залякати Європу і захопити більше і більше нашої землі. Пані та панове, мета Росії у цій війні – зламати Україну і через це зламати Європу в цілому.
Ми впевнені в цьому. Росія хоче показати, що європейське об'єднання нібито не здатне бути ефективним і що європейські цінності не можуть працювати для захисту свободи. Ми можемо, а отже й повинні, спільно зламати цей сценарій і довести їм, що Європа і надалі буде вільною, демократичною. І ще раз підкреслюю, що важливо, об'єднаною. Головним проявом нашої спільної і сильної позиції зараз може стати підтримка нашої інтеграції до Європейського Союзу. Сам хід історії Європи довів правильність позитивної відповіді ЄС на українське прагнення. Статус кандидата у члени Європейського Союзу для України може історично посилити свободу в Європі і стати одним із ключових європейських рішень першої третини 21 століття. Я вірю, що це рішення стане нашим сильним історичним успіхом. Звичайно, ми розуміємо, що шлях у Європейський Союз – це дійсно шлях, і це не один крок, але у цьому шляху має бути початок. І ми готові працювати так, щоб наша держава трансформувалась у повноправного члена Європейського Союзу. І українці вже заслужили право встати на цей шлях і отримати цей статус, статус кандидата. Ми всі бачили опитування, які підтверджують, що більшість в усіх країнах Європи і загалом на європейському континенті підтримує європейську інтеграцію України. Маємо найбільший історично найбільший рівень підтримки європейської інтеграції і українським народам. Це також дуже важливо. Говорили про нові санкції і нові санкційні кроки Європейського Союзу, які потрібні для відновлення миру. Сьомий санкційний пакет має бути погоджений. Більш детально плануємо обговорити це питання відновлення України, відбудови України після війни. Це ми продовжимо обговорювати після нашої прес-конференції. Також обговоримо і роботу з відшкодування усіх збитків, завданих Росією, Україні, українським громадянам, нашому бізнесу, нашим компаніям. Наша держава дуже активно працює над цим. Приділили увагу і тому, як зупинити розгортання глобальної продовольчої кризи. Україна робить все можливе для розблокування всіх наших морських портів, але цю блокаду повинен припинити той, хто її розпочав, саме Російська Федерація, конкретніше російський флот. Вдячні також Румунії за допомогу в транзиті Дунаєм українських вантажів, у тому числі зерна, детально обговорили з присутніми лідерами, як збільшити і саме ці спроможності. Я впевнений, що цей візит наших друзів у Київ увійде в історію нашої держави, в історію Європи. Я дякую за ці переговори. Готуємось до нових важливих рішень для того, щоб посилити Україну, посилити безпеку в Європі. Ще раз дякую за цей візит. Заява голови Ради міністрів Італійської республіки. Buongiorno a tutti. Oggi è una giornata storica per l'Europa. Italia, Francia, Germania, tre paesi fondatori dell'Unione Europea. Il presidente della Romania, sono venuti in Ucraina per offrire il loro sostegno in condizioni і підтвердити нашу підтримку президенту Зеленському і українському народові. Народу, який створив армію для того, щоб протидіяти і боротися проти російської агресії і об'єднався заради цього. Європейський Союз на сьогоднішній день демонструє єдність і допомогу так, як про нас просив про це президент Зеленський. Учасники, члени Євросоюзу говорили про це, спілкувалися зі своїм населенням, зі своїми парламентами і налаштувалися на плідну роботу. Це стосується і допомоги біженцям, і переселенцям, які стикнулися з російською агресією, тісно втратили свої домівки. І Європейський Союз абсолютно категорично підтверджує свою готовність допомоги Україні разом із союзниками.
Я маю сказати, що, мабуть, на сьогодні найголовніший меседж нашої зустрічі, що Італія хоче бачити Україну в складі Європейського Союзу. Це означає, що вона однозначно підтримуватиме Україну в її статусі кандидата і в подальшому входженні в склад Європейського Союзу. І це тільки йдеться тільки про шлях, який передбачає реформи, глибокі реформи на шляху України до європейської єдності. І в цьому, на цьому шляху європейські цінності, цінності свободи і незалежності складають частину нашого проєкту. Тут ми не повинні ані гальмувати, ні робити крок назад в цьому процесі. Ми маємо створити цю гармонію миру, свободу і європейських цінностей, які складатимуть основну картину в Європі. Цей проєкт є для нас найбільш суттєвим, і ми зробимо все можливе, щоб наблизити його реалізацію на практиці. Ми бачили сьогодні наслідки, страшні наслідки російського нашестя. Ми повністю підтримуємо і будемо сприяти проведенню необхідних розслідувань для того, щоб документувати ці злочини, військові злочини. Результатом обстрілів став жах і переляканість, але я чув також від людей і надію, сподівання. І ці сподівання ми покликані підтримати і допомогти Україні відбудувати своє майбутнє. Ми дуже хочемо, щоб хочемо миру. Ми хочемо, щоб не постраждали інші міста. Але Україна має оборонятися для того, щоб досягнути миру. І ми так чи інакше нічого не робитимемо, не беручи до уваги волю України. Мир має бути таким, як його хоче Україна, і він має бути тривалим. Що стосується відвантаження зерна і заблоковані судна в українських портах, є час для того, щоб розблокувати порти. Урожай в основному буде у вересні. Я думаю, що ми можемо зробити все можливе, щоб не довести ситуацію до драматичної. І дійсно, для того, щоб уникнути такої страшної кризи, ми маємо забезпечити безпечне транспортування зерна. Тому що не повинно все вилитися в світову катастрофу. А задля цього треба нам зосередитись на тому, як організувати вивезення зерна через Чорне море. Росія, на жаль, не йде на зустріч. Нам треба боротися з цією проблемою хоробро, зі сміливістю, яку проявив президент Зеленський. І ми маємо діяти всі разом, ми, європейці. Дякую. Commitment to continue supporting Ukraine.
підтвердили нашу відданість підтримці України, Румунії як надійний партнер на ВС і в НАТО, має спільний кордон з Україною, і ми висловлюємо цілковиту солідарність з Україною, з українським народом. Ми також складаємо пошанівок з приводу втрачених життів, маємо велику жалобу за тим, що зруйновано школи, лікарні і багато історичних пам'яток у цій звірячій війні, у цьому брутальному нападі. Ми регіонально, на європейському, на трансатлантичному рівні стоїмо одностайно, боронячи наших цінностей і основ міжнародного ладу. Саме за них ви боретеся, шановні українці, так сміливо. Не виправдана нічим, не спровокована, незаконна, умисна агресія Росії. Її треба зупинити. Я дуже був зворушений тим, що сталося у Ірпіні, де ми сьогодні побували, побачивши на власні очі людські втрати і ту руїну, що спричинили російські війська. Ми підтримуємо розслідування всіх злочинів і покарання за них через міжнародні суди. Ми з президентом Зеленським обговорили конкретні шляхи на те, щоб подолати цю екзистенційну загрозу. Ми далі шукатимемо якихось розв'язків, комплексних способів допомогти Україні чинити опір російській навалі. Сьогодні, обмінюючись думками, ми зосередилися на потребі на мир, на відбудову і також власне відродження цієї країни в своєму майбутньому. Румунія давно підтримує Україну, підтримує комплексно від першого дня агресії так само. Ми все зробили, що змогли, допомагаючи Україні і українцям, що потерпіли від російської агресії. Ми єдині 1,23 мільйона українців перетнули наш кордон. Здебільшого жінки і діти. Ми надали всі об'єкти для потреб освіти, понад 2250 тисяч українських дітей пішли до школи, 3 тисячі робочих місць створено для українців в моїй країні. Ми також маємо мобілізацію громадянського суспільства, разючу, небувалу, на підтримку України і українців. Немає сумніву у тому, що українці можуть розраховувати на румунський уряд і румунський народ скільки потрібно. І до того ж, міжнародний хаб для поширення гуманітарної допомоги в Сучаві працює на повну потужність і швидкість. Понад 40 транспортних місій вже оброблено в цьому центрі. Ми бачимо, що є ще один інструмент шантажу з боку Росії – це зернові. На зброю обернули експорт зернових. Це зробила Росія з такими планетарними наслідками. Про це ми сьогодні говорили також, можливі розв'язки, що тут можна передбачити. Одна з частин такої розв'язку такої продовольчої кризи, ми здійснили транзит українського експорту, і ми послужили як перевалка для зернових. Ми працюємо над тим, щоб знайти найліпші розв'язки для того, щоб забезпечити транзит через Констанцу, наш Чорноморський порт, і також наш порт на Дунаї. Від початку російської навали порт Констанца забезпечив транзит понад мільйоном тонн зернових з України. Ми також працюємо над відкриттям нового пункту перетину українсько-румунського кордону. Також працюємо, допомагаючи
відновити ділянку залізниці на територію Румунії для транспортних потреб. Ми маємо коаліцію тих, хто охоче допомогти в створенні так званого блакитного коридору для морського транспорту через Чорне море. Ми сьогодні обговорили питання перспектив. Ми маємо готуватися до відбудови України. Ми всі погоджуємося, що Європейський Союз має відіграти дуже важливу роль в цих зусиллях. Нам треба створити ефективний інструментарій для здійснення цих намірів. Ми маємо переломовий момент в європейській історії. Надзвичайна доба, надзвичайні часи вимагають надзвичайних стратегічних заходів, певного стратегічного бачення. Республіка Молдова і Грузія також мають свої заявки. Їх розглядатимуть наступного тижня на Європейській Раді. Вступ цих країн до Європейського Союзу – це також підтверджує наші інтереси, наші потреби для безпеки і стабільності в нашому спільному регіоні. Отже, немає часу для зволікання. Наші партнери потребують того, щоб ми нашу давню підтримку істотно посилили і дали змогу впоратися з внутрішніми гібридними загрозами і викликами. Пане президенте Зеленський, шановні друзі, ми тут разом зібралися тому, що ми знаємо. Це наш обов'язок. Наш обов'язок – діяти. Наша відповідальність полягає в тому, щоб не втратити цієї нагоди, допомогти нашим українським друзям здобути оновлене майбутнє. Пане президенте, шановні друзі, колеги, пані та панове, я хотів подякувати насамперед президента Зеленського і в його особі весь український народ за те, що він сьогодні нас приймає. І наша спільна присутність у Києві в чотирьох, цим самим ми засвідчуємо братні вітання європейських народів вільному та суверенному українському народу, героїзм якого перед лицем російської агресії надихає захоплення, викликає повагу і вимагає від нас, зобов'язує до непохитної підтримки. Пане президенте, ви цю підтримку маєте. Україна може на нас розраховувати. Європа вже з перших днів від цієї війни стала на бік вільної та суверенної України, стала на бік міжнародного права, на захист принципів, прописаних у Хартії ООН, яким Росія вирішила знехтувати у абсолютно умисний, нічим не спровокований, нічим не виправданий спосіб. Цей вибір на користь війни, на користь руйнувань та хаосу, цей вибір на користь збройної агресії проти суверенної країни і вибір, щоб підкорити вільний народ, ми ніколи це не сприймемо. Безпрецедентні санкції, які були прийняті, масована економічна, гуманітарна та військова підтримка, яку кожен з наших країн надали, і загалом весь Європейський Союз і продовжує надалі надавати і буде інтенсифікувати, ми стоїмо пліч-опліч з Україною на захист суверенітету і територіальної цілісності України, а також вашої свободи. Це наша мета. Іншої мети в нас нема, і ми досягнемо цієї мети. Ми повинні сьогодні бачимо, що на українській землі вирішується питання долі європейської безпеки. І як я хотів послати такий меседж від всіх нас, що Європа поруч з вами, пліч-опліч з вами, до перемоги. І обличчя цієї перемоги – це Україна вільна і незалежна, Україна мирна і спокійна.
Ми сьогодні вже проговорювали певні наслідки і нагальні потреби з президентом Зеленським. Які найнагальніші потреби в гуманітарного характеру, економічного, військового? І, звичайно, Франція вже зараз надає і готова надалі відповідати на ці запити. Ми будемо посилювати таку підтримку. Вже надано, виділено 2 мільярди доларів, і ми будемо посилювати військову підтримку, зокрема, передані системи САУ-Цезар, які дозволять українським воїнам ефективніше захищатися від нападків російської армії на українській землі. З самого першого дня Франція була також виступила з ініціативою відправити в Україну експертів, спеціалізованих експертів для того, щоб розслідувати воєнні злочини. І я в наступні тижні також щодо Цезарів готовий в найближчі тижні прийняти рішення для додаткових систем Цезар. Що ті воєнні злочини, які були скоєні на українській землі, обов'язково повинні залишитися безкарними. Треба, щоб міжнародне правосуддя виконало свою роботу. І Франція одною з перших країн, яка надіслала фахівців для збору і документування військових злочинів, і щоб дати хід кримінальному розслідуванню. Я щойно оголосив президенту Зеленському, що в найближчим часом була передана мобільна лабораторія для аналізу ДНК. Це буде дуже важливий інструмент для важкої роботи складання доказів. Інші країни європейські також мобілізують додаткову підтримку для того, щоб все необхідне було зроблено, і щоб міжнародний кримінальний суд і міжнародне правосуддя виконали свою роботу на противагу псевдопроцесам, які нагадують найгірші темні тіші часи нашої історії. Ми протиставляємо легітимність справа. Інша тема, яку ми обговорювали, це продовольча безпека. Це абсолютно прямий наслідок російської агресії. В неї немає інших пояснень. І це абсолютно не пов'язано з європейськими санкціями, те, що Росія хоче подати. І сьогодні ми з Києва урочисто закликаємо Росію як постійного члена Ради безпеки ООН погодитися на експорт українського зерна. Це вимагає зняття, припинення блокади українських портів, і блокаду повинен припинити російський флот. Ми також разом проговорили і підтвердили нашу ініціативу Генерального секретаря ООН в цьому контексті. І ми підтримуємо резолюцію, яка би була прийнята на Раді безпеки ООН щодо підтримки деблокади українських портів. І також я хотів подякувати президенту Йоганнісу, його паралельні ініціативи, і всіх ми вітаємо і дякуємо всі конкретні додаткові ініціативи в цьому зв'язку. Ми спільно також підтвердили сьогодні не лише на словах, а ми діями хочемо підтвердити, що Україна є частиною європейської родини. Перед лицем війни ми, європейці, абсолютно цілком усвідомлюємо, наскільки крихкий сьогодні став мир у Європі. Мир, який ми так з такими важкими зусиллями відновлювали в після день Другої світової війни. І як важливо сьогодні відбудувати цей мир. Ця війна, вона змінить хід європейської історії, європейську історію. І ми повинні сьогодні підтримати те рішення, яке ми зробили в 27-х на саміті Версальському, послати важливий сигнал. І завтра Європейська комісія буде виступити з висновком, а на наступному тижні Європейська Рада прийматиме рішення щодо європейської перспективи. І ми всі в чотирьох підтримуємо
підтримуємо надання статусу кандидата Україні, кандидата на вступ в Європейський Союз. Цей статус прив'язаний до дорожньої карти. Але також він може розвиватись в контексті сусідської політики і також щодо політики сусідства щодо Молдови. Ми сподіваємося, що одноголосно це рішення буде прийнято на Європейській Раді. Ті переговори, які ми пройшли, ми бачимо, що президент Зеленський знає, що процес вступу займе певний час, але вже сьогодні потрібні конкретні дії. І тому цей шлях починається, цей європейський шлях лише починається, але вже сьогодні потрібні нові форми, нові відповіді на питання, які постають в плані енергетичної безпеки, в плані безпеки, в плані мобільності, інфраструктури, в плані щодо питань молоді. І тому, оскільки Україна є частиною нашого спільного європейського континентального простору, і також входить, ми хочемо створити нові платформи кооперації. І пропонуємо ідею спільної європейської спільноти. Поки зараз в Україні йде війна і приносить кожен день жертви і тяжкі страждання, я вже запевняв президента Зеленського в наших переговорах. Ми зробимо все необхідне для того, щоб Україна сама могла вибирати свою долю, сама робити вибір. І саме Україна вирішуватиме, в який момент вона буде припиняти війну, в який момент сідатиме за стіл переговорів. І кожен раз, коли я мав переговори з президентом Зеленським, я саме з цього виходив. Україна буде вирішувати, на яких умовах вона буде відбудовувати мир. І, пане президенте, з моменту вашого обрання ви постійно все необхідне зробили для того, щоб відстоювати мир і все зробити заради миру. І ви робили це завжди сміливо, і ви зробили все для того, щоб розум тріумфував. І в цих трагічних умовах я хочу процитувати український гімн «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». Саме ці слова особливо звучать в сьогоднішньому трагічному контексті. І вона, Україна, буде вільною, і ще не вмерла ні слава, ні воля. Республіка Німеччина. Lieber Herr Präsident, ich möchte Ihnen zunächst einmal meine Hochachtung aussprechen. Die Ukraine, я хочу висловити вам хочу запевнити вас у підтримки у героїчній боротьбі українців. Мужність солдатів дуже велика, вона викликає захоплення, і як українці борються зі вторгненням Росії. І за це я хочу вам, пане президенте Зеленський, висловити. Разом з моїм французьким колегою, з прем'єр-міністром Італії, з президентом Румунії, я приїхав у Київ, щоб висловити вам це особисто. Дуже зрозуміло, що оцей напад на Україну означає зміну епох, тому що Росія намагається силою пересунути кордони всередині Європи, і це неприйнятно. Тому Німеччина разом з іншими країнами світу з першого дня стала на бік України. Ми підтримуємо Україну у захисті її суверенітету і територіальної цілісності. І ми підтримуємо це фінансово великими сумами. В гуманітарному плані, прийнявши у Німеччині 800 тисяч біженців, і
запропонувавши їм захист і дах над головою. 135 тисяч українських дітей ходять уже в німецькі школи. І Німеччина давно зламала свою державну традицію. Ми стали постачати Україні зброю. І ми будемо робити це і далі, оскільки Україна матиме потребу. Ми навчаємо українських військових користуватися сучасним озброєнням, самохідними гаубицями і зенітними установками. Ми також пообіцяли, що поставимо також і установки «Іріс», які будуть захищати цілі міста від повітряних нальотів. І ми також домовилися з Сполученими Штатами і Великою Британією про те, що будемо поставляти ракетні установки залпового вогню. Ви бачите, що Німеччина підтримує Україну масивно. Шановні пані і панове, мої колеги і я сьогодні приїхали в Київ з чітким меседжем. Україна належить до європейської сім'ї. Важливою віхою на сповненому передумов європейському шляху є статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. І ми будемо говорити про це наступними днями в Європейському Союзі. Ви знаєте, що необхідно, щоб одноголосно було прийнято рішення 27 країнами. На Європейській Раді я буду однозначно виступати за єдину позицію. І Німеччина буде виступати за позитивне рішення. І це стосується також і Республіки Молдова. І якраз ще одне є питання надійності європейських країн, яке ми подали, обіцянку дали країнам Західних Балкан, які знаходяться вже на цьому шляхі. Для вступу до Європейського Союзу потрібні чіткі критерії, які виконуються всіма кандидатами. І це повинно бути вирішено спільно в Європейському Союзі, ці рішення, які ми називаємо АКІ. Особливо питання демократії і правової держави. І демократія та правова держава – це якраз те, що об'єднує нас і відрізняє від інших. На завершення я хочу ще дещо сказати цілком очевидне. Європейський Союз має підготуватися до цього розвитку і модернізувати свої структури і процедури. Шановні пані і панове, Україна житиме. Слава Україні! Ви сказали, що будете підтримувати статус кандидата, пане Зеленський. Ви сказали також, що пообіцяли також і постачання з озброєння, і дуже великий список побажань України, починаючи від танків. І ви можете щось пообіцяти президенту Зеленському? І чи ви вважаєте, що та довіра, яка була раніше втрачена, що вона зараз буде відновлена в Україні, в українському народу? І, пане президенте Зеленський, чи ви задоволені тим, що пообіцяв чи сказав сьогодні федеральний канцлер, і ті якісь певні непорозуміння між Україною та Німеччиною, що вони були зняті на цьому шляху? Чи бачите ви Німеччину як надійного партнера і вірите, що федеральний канцлер так само дуже хоче, щоб Україна перемогла в цій війні? Дякую за це запитання. І ми по дорозі розмовляли про це, що у цій боротьбі не все необхідне. І я сказав у своєму стейтменті також, шановні пані і панове, що ми будемо постачати зброю, що ми готуємо зараз військовиків з України для спеціальних сучасних систем, про які просили. І ми разом з Сполученими Штатами Америки і Великою Британією ми також будемо поставляти зенітні установки. І будемо робити все, що можливо для того, щоб організувати захист. І все це буде якраз забезпечене ось цією зброєю. За запитання. Чи задоволений? Це перша частина вашого запитання. Я дуже задоволений нашою зустрічю, скажу відверто. Я сьогодні вважаю, що сигнал підтримки нашої країни – це і об'єднання, і приїзд всіх лідерів. І це... Ось... ...своїй промові. Я задоволений
тим, що наше об'єднання, про яке ми дуже багато говоримо і вважаємо, що воно повинно бути, це і є початок перемоги. Я сьогодні це об'єднання бачив за нашим столом. Я бачив підтримку від кожного з лідерів, і Німеччина тут не виключення. Я чув все це, і цю підтримку відчув від канцлера Олафа Шольца. І на сьогодні я задоволений цим, це правда. Чи я вірю, що ви сказали, що Німеччина і канцлер хоче, щоб війна закінчилась? Так, я вірю, я впевнений, що весь німецький народ, він підтримує Україну. Я це бачив, і я це бачив, коли люди виходили і на вулиці, і Берліну, і інших міст Німеччини, коли вони підтримали Україну і були проти агресії, і кривавої війни, яку розпочав Путін, і військові Російської Федерації. І тому я вірю, що саме нашими об'єднаними зусиллями ми можемо зупинити російську агресію і закінчити цю війну. Для нас дуже важливі ті речі, про які сьогодні сказав канцлер, про те постачання, яке у нас іде і яке ми очікуємо, особливу увагу ми приділили дійсно протиповітряній обороні. Тут нам може допомогти, і пообіцяв канцлер щодо протиповітряних установок «Іріс». Для нас дуже важливо, я сьогодні зазначив 10-15 ракет по мирним цілям, по садочкам, по школам, по будь-яким житловим масивам, 10-15 ракет середня. Така статистика прильотів щоденно. Тому ми дуже хочемо, щоб ми отримали протиповітряну оборону потужну. Держава у нас велика і територіальна дуже велика, тому таких установок нам треба багато. І тут Німеччина, вірю, нам дуже допоможе. Дякую. Далі, будь ласка, телеканал ICTV Україна. Доброго дня, Володимир Онець, телеканал ICTV. У мене питання до пана Макрона і до пана Шольца від усіх українських медіа, які тут зібралися. Ми узгодили це запитання. Скажіть, будь ласка, неодноразово звучить про те, що будь-яка війна закінчується миром, очевидно, дипломатичним шляхом. Пане Макроне, ви говорили про те, що з Путіним все одно доведеться говорити. Говорили навіть про те, що доведеться йому допомогти зберегти лице. Пане Шольц, ви знаєте, президент Німеччини Вальтер Штайнмаєр у 2015 році був один із тих, хто був співавтором так званих мінських домовленостей, і він, очевидно, знає ціну мирних домовленостей із Росією. Чи ці домовленості, про які йде мова зараз, не є обміном територій українських на мир, і де ця червона лінія, де та межа, яку Росія має перетнути, і на якій вона має зупинитися в Україні, аби нарешті настав мир? Дякую. Дякую за це питання. Я думаю, що ми дуже чітко висловили, що ми тут для того, щоб підтримати Україну і український народ, і це ми робимо кожен день. Яка позиція європейців з самого першого дня війни, але навіть іще й до того, як коли ми прибули сюди в лютому місяці, спочатку пан Шольц, а потім я, ми прибули в Москву, а потім в Київ, і ми хотіли перепинити цей конфлікт превентивно. Наша позиція завжди була абсолютно чіткою. Ми завжди чітко підтримували Україну і український народ. Санкції ми приймали безпрецедентні цей раз і вже розпочали, 6 пакетів прийняли, і в тому числі останній пакет ввійшло також ембарго на нафту, те, що здавалося від початку неможливим. І лістинг, списки олігархів збільшилися дуже якісним чином. Ми також прагнули від початку допомогти Україні відстояти територіальну цілісність України. Але при цьому ми жодного дня не вступали у війну з російським народом. Тобто колективно ми не ведемо такої війни. І саме тому ми абсолютні прозорості, і кожен раз повідомляючи про це президента Зеленського,
Порошенко, ми продовжували переговори з російським президентом і кожен раз інформували в контекст цих переговорів для того, щоб отримувати певні поступки, для того, щоб, зокрема, в питання, які зараз поточні виникають, як зараз питання продовольчої безпеки. І саме в цьому контексті ми підтримуємо канал діалогу. І оскільки також вважаємо, що в один прекрасний момент цей конфлікт повинен зупинитися, і в цей момент повинні бути переговори. Але я вже наголосив на тому, що умови цих переговорів і формат, все це буде визначатися Україною. Ні Німеччина, ані Франція ніколи не будуть виступати переговорниками за спиною і від України. І ніколи не вимагатиме від України якихось поступок. Цього ніколи не було і не буде. Ми лише тут для того, щоб виступати як вимогливий, як вимогливий, так би мовити, посередник, для того, щоб більше ясність вносити і вставити певні вимоги, але в жодному разі не отримувати якихось поступок. І умови будуть вестися лише українським президентом і лише на тих умовах, які буде приймати український народ. Ось це, якщо ви питали, про які червоні лінії цих дискусій. Дякую за ваше запитання. Йдеться про інтегритет України, про треба мати хорошу повітряну оборону, це зрозуміло, і це не підлягає ніяким сумнівам. Тільки Україна, її президенти, парламент, український народ можуть вирішити, що важливе для них. І ми можемо тільки домовлятися про мир у їхньому розумінні. І це абсолютно зрозуміло для мене, і так само це сказав і президент Франції, що Росія повинна зрозуміти, що вона не має права добиватися того, чого вона хоче. Цього не можна вимагати від України, і не можуть бути виконані ті російські вимоги, які вона ставить до України. І якраз Україна потребує великої допомоги, і починаючи від фінансової допомоги і воєнної допомоги, і необхідно, щоб Росія відкликала свої війська і щоб вона погодилася на мирні переговори. Mi rivolgo al presidente. Німецька. La domanda sullo status di candidato dell'Ucraina al presidente Draghi. Питання щодо статусу і концепція якого дещо змінилась для України. І чи вдасться переконати всіх? Але я хочу спитати і вас і всіх. Чого хоче Європа? Чи правильно? Чи справедливо це, що один палець вето здатен накласти хрест на рішення всіх інших членів Євросоюзу? Чи виправданий такий механізм? Це саме стосується фіскальної політики, спільної фіскальної політики, політики імміграції. Будь ласка. Дякую, дякую. Сьогоднішні наш союзи, наша зустріч – це символ і свідчення єдності. Сьогодні ми констатували вже, що ми готові, справу України провести як кандидатство і таким чином прискорити
ФІД України. І це дійсно етап історичного розвитку Європи. Це дуже глибокий крок і зміна. І, як уже казав канцлер Германії і президент Франції, роздуми щодо інших країн, ну, зокрема, балканських країн, які теж в листі очікування багато років і прагнуть входу в Європейський Союз. Ці міркування дійсно серйозні, тому що це не є приєднання, як в інших випадках. Це те, до чого ми підходимо функціонально. Це екстраординарний випадок. Ми це робимо для того, щоб допомогти Україні протистояти в цій війні, а потім бути з нею в мирі. І цей мир має бути і тривалим, і сталим. А тоді вже Україна вибиратиме подальші кроки в своєму майбутньому. Важливо підкреслити, що ми єдині і в цьому також. І ми тут знаходимося для того, щоб допомогти Україні збудувати своє майбутнє. Не тільки в якості кандидата в Євросоюз, але і збудувати в буквальному сенсі слова. Через жахи, які ми бачили сьогодні, які нас вразили, ми побачили, все одно проглядається майбутнє, проглядається надія, сподівання. Пане президент. І ми бачили 22-кілометрові власне черги вантажів. То які рішення може прийняти Румунія для того, щоб якось посприяти вирішенню цієї ситуації, адже від цього залежать мільйони. І пане президент Зеленський, я хотів запитати, чи ви будете особисто приймати участь у тих важливих заходах і зустрічах, які будуть відбуватися цього тижня, цього місяця? Ми побачили такі самі колони вантажів, і коли ми перетнули кордон до України. Я хочу сказати, що це все мало такий початок обміни. Транзит через Румунію не був дуже великим до цих пір, а зараз вантажі, які проходили через кордон, не були дуже великим числом. Ці усі умови змінились дуже швидко, і тому ми повинні мати інші механізми, а над цим ми працюємо. Я хочу сказати, що ось транзит зерна в порті Констанца. Останнього місяця ми мали підвищення цього транзиту в 4 разів останнього місяця, а це дуже, дуже велике. Поки ми будемо мати і на Дунаї, на залізниці, це ще пройде трошки часу. Ми поговорили сьогодні з президентом Зеленським це питання і працюємо. Перше, перш за все, я хочу додати до тих слів, які
який сказав президент Румунії Клаус, дійсно сказав абсолютно вірну інформацію. Сьогодні ми збільшили транзит нашого зерна, нашої продовольчої продукції Дунайським шляхом. Ми сьогодні проговорювали з колегами, як це можна ще збільшити. Причому можна збільшувати в два рази. Це перше, ми будемо над цим працювати, наші відповідні міністерства. Друге, щодо проблеми черг на кордонах, з самого початку цієї війни ми розуміємо і вирішуємо ці проблеми. Ми розуміємо, що ми можемо зробити. Зараз ми непогано почали з Польщею такий пілотний проект. Це декілька спільних митних просторів. Я думаю, що те саме ми сьогодні вже підняли на зустрічі це питання. Я думаю, ми можемо те саме запропонувати і румунській стороні. Я думаю, це буде непоганим початком. Це точно зменшить будь-які черги. Що стосується заходів, про які ви сказали, міжнародні заходи всюди, де нас запросили, ми будемо приймати участь. Дякую канцлеру Олафу Шольцу за те, що є офіційне запрошення на засідання Великої Сімки. Ми будемо брати участь також. Дякую за запрошення на засідання саміту НАТО в Мадриді. Також будемо брати участь. Я не пам'ятаю, чи нас вже офіційно запросили на засідання країн Європейського Союзу, які будуть приймати це стратегічне рішення, про яке ми сьогодні говорили, щодо можливості надання статусу кандидата. Якщо так, і запрошення буде, будемо приймати участь. Наша задача сьогодні, щоб ніхто не забував про те, що відбувається в Україні, про цю трагедію, про цю війну. І тому ми будемо користуватись всім, що нам пропонують, для того, щоб наш голос був чутним. Дякую. Останнє запитання від газети «Люмон», будь ласка. Філіппе Карт, «Люмон». Щодо ваших переговорів з президентом Зеленським, що було сказано про статус кандидата? Всі ці обговорення, які це викликали, щодо вислову президента Макрона, щоб не принижувати Росію і щоб зберігати лице, я би хотів адресувати це питання до всіх, але зокрема президенту Макрону. Чи ви будете далі продовжувати говорити з Путіним, чи зараз у вас ці стосунки на паузі? Я просто не впевнений, що питання, чи буде президент Макрон розмовляти далі з Путіним, залежить від мене. Якщо question donc c'est à monsieur Macron de répondre et de choisir s'il va continuer à converser avec monsieur Poutine. З президентом Російської Федерації дійсно у нас є контакти, і президент говорить про підтримку України, і ми проговорюємо деякі деталі. Я не впевнений, в будь-якому випадку це рішення президента Макрона, але я просто не впевнений, що є на сьогодні можливість, що президент Російської Федерації готовий щось чути. Мені здається, що він знаходиться в стадії, коли він приймає рішення, а потім вже з кимось говорить. Мені здається, що саме в такому порядку прийняття рішень, не обговорюючи, а спочатку діяти, а потім думати. Мені здається, що в такому порядку припинити війну або мати бажання війни, просто бажання припинити війну неможливо. Ось що я маю на увазі. Тому я не впевнений, що це не стосується саме Еммануеля. Я не впевнений, що на сьогодні є ті чи інші лідери у світі, які можуть змусити поодинці змусити Росію припинити війну. Тільки колективно, тільки в цілому, тільки об'єднавшись, це буде дійсно міцна сила, яка зупинить Російську Федерацію. Так мені так здається. I think you had a question as well on the division in your government in reaction to my work. You had another question for me. У вас було ще одне запитання до мене. Я просто думав, що це було запитання до президента Макрона. Якщо ні, то він відповідатиме на моє запитання тоді. L'autre question,
Питання, яке було до вас, і дякую, що чи те рішення, яке було сьогодні оголошено щодо підтримки статусу кандидата, чи це все може все зняти ту коловороті обговорення, які виникли щодо вислова президента Макрона не принижувати Росію? Відкритий діалог і відкриті абсолютно відносини з президентом Макроном. Ми після того висловлювання або, як сказати, прояву в медіа, ми обговорили це питання, ми його пройшли. Я вважаю те, що сьогодні президент Макрон і інші колеги, і Маріо Драгі, і те, що канцлер Шольц, і також президент Йоханнес сьогодні відкрито, відверто підтримали Україну щодо нашого кандидатства. Це є великий результат, і я дуже вдячний вам, шановні колеги. Для нас це великий результат. Так, як сказав канцлер, дійсно це залежить від об'єднаної позиції в Європейському Союзі всіх країн. Але на сьогодні я дуже радий, що перед обличчям нашої країни сьогодні тут присутні лідери, які одностайно підтримали наше кандидатство. Це прекрасний результат, історичний результат для нашої держави. Дай Бог, щоб всі доєднались до цього рішення. Donc pour la deuxième question, il n'y a pas matière aujourd'hui à ce que j'appelle le président Poutine, mais quelques sujets. Щодо того, чи я вже відповів, що я чому я продовжую говорити з Путіним. А я також хотів сказати щоб більшої прозорості які питання, які виникають сьогодні. Наприклад, нам потрібно з певних питань мати канал діалогу з Росією, от хоча б з питання продовольчої безпеки. І якщо ми можемо отримати певні дипломатичні зрушення, ми повинні робити все від нас залежне. Я абсолютно погоджуюся з тим аналізом, який щойно сформулював президент Зеленський, коли відкривається вікно можливості, і як тільки буде нове вікно можливості, і я кожен раз лише з згоди президента Зеленського це робив, я погоджуюсь з тим, що поки що ситуація цього не дозволяє, але можливо в наступний день виникнуть нові ситуації, коли треба буде і коли корисною буде такий канал, і треба буде продовжувати ці дискусії. Так що, так чи інакше, ми знаємо, що в кінці кінців ця дискусія повинна відбутися. І тому те, що ми з самого початку, саме від того, від кого виходило прохання, щоб я напряму дзвонив Путіну і просив, це кожен раз президент Зеленський давав мені згоду на такий контакт. І ще з 2019-го, коли ми організували саміт в Парижі, щодо Мінських угод, ми, власне, в такому контексті спілкувалися. І я думаю, що та роль, яку грає Франція, може бути корисною. Поки що сьогодні з цього виходить те, що виходить, але ми будемо кожен раз вносити ясність. І іноді ми бачимо, що фрази викручуються і вириваються з контексту, але ми кожен раз будемо проясняти і вносити ясність. І Франція, я посилався на Першу світову війну, коли був Версальський мир, і ми, так би мовити, це була історична помилка Франції вимагати забагато. І тепер сьогодні як можна нам поки що не сьогодні ще війна не закінчена. Спочатку треба чітко визначитись, виграти цю війну. І тут Франція абсолютно чітко. Україна повинна виграти цю війну. І при цьому виграти так, щоб зберегти територіальну цільність і суверенітет. Але потім все одно прийдеться розмовляти з російським народом і говорити з росіянами. Бо я бачу, так би мовити, в іншому міжнародному просторі я чую такі дуже фрази дуже радикальні щодо Росії, але вони не йдуть ні на користь нікого.